Будьмо знайомі. Тетяна Кудінова-Калініченка, Україна, місто Київ. Бувальщина про іспит з історії. Сусідка-семикласниця Яринка – відмінниця, але не склалися у неї відносини вчителькою по історії. Варвара Миляніна вимагала від учнів абсолютного знання хронологічної таблиці. А Яринка мала свою думку. Навіщо їй ці знання? Що вони їй дадуть? Цю кляту таблицю треба було зубрити донестями. Ось і щепилися вчителька та учениця. І, звісно, кожна стояла на своєму. Але ж сили нерівні. Вчителька мала перевагу перед ученицею. Та Яринка кожен раз на уроках повторювала як мантру. Це дурниця, і життя вам докаже, що не треба учням забивати голову непотребом. На що Варвара Омеляніна зі злістю відповідала. Нічого, нічого, ти ще в мене потанцюєш на іспиті, а він не за горами. Іринка розуміла, що дарма вляпалась у цю дурню, але ні за які гроші не збиралась здаватися, бо була абсолютно впевнена у своїй правоті. І вчила цю кляту історію, розуміючи, що вчителька не подарує її зухвалості мати свою думку та ще й сперечатися з вчителем. Весна не забарилась і зігріла усіх теплим сонечком та солодкими пахощами квітучих рослин. Від солодких пахощів паморочилася голова, та у душі теж цвіли квіти, і хотілося співати разом з півучими струмочками. А з весною і пора іспитів. Нервує Іринка, але не здається, тримається, а учні її класу мовчки підтримують Іринку. Вони усі на боці дівчинки. Готується Іринка до іспиту і зубрить кляту хронологічну таблицю, але треба бігти на іспит. «Ірина, ти запізнюєшся», – каже бабуня. Іринка пулею вилітає з кімнати, прибігла до школи, відчиняє двері класу, спотикається і падає. І їде на пузі прямо до вчительського столу. А підлогу у ті часи мастили гидотною жовто-червоною мастикою. Піднімає голову, а перед нею чоловічі черевики у штанях. Вона тетеревіла, нічого не розуміючи. А вчитель підійшов, підняв дівчинку і запропонував брати білет. Зовсім ошелешена Ірина бере білет і автоматично читає питання. Василь Іванович лагідно просить її дати відповідь. Вона відповідає, а він пропонує читати наступне питання. І вона читає і відповідає. Таким чином Ірина відповіла на усі питання у білеті. А Василь Іванович підійшов до Іринки, поцілував її у голівку, подякував за знання і звернувся до учнів. Ось так треба вчитися усім і так знати географію. Ти отримала свою п'ятірку і вільна. Тепер іди додому і приведи себе до тями. Попрасуй свій фартух та комірці, подивись, на кого ти схожа. Іринка, як у вісні, дивилася на вчителя і не розуміла, що тут коїться. У класі сидять її подружки. Значить, вона у своєму класі. Але чому тут Василь Іванович? І вона звернулася до вчителя. Перепрошую, а де Варвара Мілянівна? У нас же сьогодні іспит з історії. І тут весь клас покотився зі сміху. Стояв такий регіт, аж шибки вікон дзвеніли. Та й Василь Іванович не витримав і сміявся, як дитина, дзвінко і весело. Потім трохи заспокоївся і запитав Іринку. «Так що, ти прийшла сьогодні здавати історію?» Ірина кивнула головою, і клас знову зайшовся веселим сміхом. «Бачиш, а здала географію, і як вдала, молодець! Здаси ти свою історію через 3 дні, і визубриш свою хронологічну таблицю, і все буде у тебе гаразд. Іди додому та помийся, морячка. Бач, як приплила на животику до мого столу. А тепер стільки роботи, треба все попрати, та й себе помити. Біжи!» І вчитель ласкаво повернув Ірину обличчям до дверей і легенько підштовхнув її. Він дуже любив цю розумницю і потайки був згоден з нею з питання історії, але не міг нічим допомогти і дуже переживав за свою улюбленицю.
Іринка прибігла додому, бабуся глянула на внуку, так і заохла. Та що з тобою зробили? І хто? Іроди! Дитина пішла з дому, як лялечка, а прийшла як чорт. Де тебе носили? Де твій фартук? А історію здала? Ірина все розповіла бабусі. Бабуся довго дивилася на онуку мовчки, а потім чомусь почала хрюкати. Так вона так стримувалася, щоб не реготати голосно, але потім не витримала та відверта і щиро стала сміятися. А заспокоївшись, наказала Іринці набрати води у відро, покласти туди фартух, камірці та додати з печі золи, щоб вибілити замочені речі. Так робили усі люди тих часів. Через 3 дні причепурена Ірина прийшла здавати іспит з історії. Вона була впевнена в собі, зібрана і дуже серйозна. А весь клас затамував подух та часом чекав, закінчиться чим боротьба між вчителем і Іриною. Ірина успішно здала історію. І коли екзаменаційна комісія і Варвара Милявіна виставили її 5, дівчинка дзвінко, дуже голосно заявила: «Прийде час, ви усі будете свідками, що ця історія і її хронологічна таблиця нікчеми і нікому не будуть потрібні». Випила і, піднявши високо голову, пішла із класу. В класі стояла мертва тиша. Йшов 1954 рік. Зараз на дворі 21 століття. І дійсно, та історію, яку вчили семикласники того століття, нікому не потрібна, бо прихлива, і її переписують. Дівчинка Іринка таки мала рацію і отримала перемогу з двобої з вчителем. Час тому свідок.